Національно-визвольна боротьба, опір загарбникам та переселенці, яким доводиться покидати рідні домівки через окупацію росіянами. Усе, про що школярі читали в підручниках, нині відбувається на їхніх очах, каже 11-класник Запорізького січового колегіуму Ярослав Зобнєв. Ми переживаємо дуже важливі сторінки історії України, саме в сучасності. Тому що це якби наш продовження наших кроків і опрацювання уроків, які ми не засвоїли в минулому, до нашої незалежності. Адже зараз ми перебуваємо у стані якби жорстокої війни. А ми вивчали саме про революцію 1917 року, коли Україна боролася за незалежність. Наприклад, у 10 класі ми побачили ці паралелі. І ми бачимо, що ці всі звірства, агресія російської влади знову повторюються. Нині в школі використовують новий підхід до викладання історії. Інтегрують курс з історії України у світовий контекст, розповідає вчителька Мирослава Лукашенко. За її словами, підручники, за якими навчаються 11-класники, друкувалися у 2019 році. Тож інформацію про сучасні події в країні беруть з інших джерел. Зі спілкування з науковцями, вченими та новин. І хоча нині за програмою школярі вивчають Другу світову війну, а події сьогодення вивчатимуть на початку травня, з учнями все одно проводять паралелі між минулим та подіями в сучасній Україні, каже вчителька. Десяті класи у мене, коли вивчають революцію 1917, українську революцію 21-го років, і коли розглядають ось ці події, коли Україна не змогла стати незалежною, і коли більшовицька Росія оцих три війни вчинила, і коли в 1919 році Росія заявила, що наших військ в Харкові немає, і діти кажуть, Боже мій, та ідентично. 11-класник гімназії номер 6 Дмитро Остапенко каже, теж присвячують час на уроках новітній історії, попри те, що вивчатимуть її за шкільною програмою наприкінці навчального року. Ми також, як і вчителі, слідкуємо за новинами, і досить часто ми їх разом аналізуємо та робимо свої висновки. Тож десь хвилин 10 ми приділяємо новітньої історії. Вчителька історії та правознавства гімназії номер 6 Валентина Почтарь каже, спочатку повномасштабного вторгнення в дітей прокинувся більший інтерес до історії, а от принципових змін в шкільній програмі не відбулося. Єдине, що теми доповнилися саме подіями. Це і домовленості Мінськ-1 і Мінськ-2, і військові операції. Це перехід від АТО до ООС. Додаються імена видатних особистості, наприклад, того ж Валерія Залужного. Але принципово напрямок історичного подання матеріалу, він не змінився. Підручники з історії України оновлюють кожні 5 років, розповів заступник міністра освіти і науки України Андрій Сташків. За його словами, у 2024 році друкуватимуть нові, в які включатимуть повномасштабне вторгнення. Туди буде включено початок повномасштабного вторгнення, операції по деокупації, інші події, які були під час цього повномасштабного вторгнення. Олена Лисенко, Єлизавета Баздарєва, Анна Давидова, Геннадій Корчененков, Владислав Каящук. Суспільне новини, Запоріжжя. Обрізали логістику. Чому прийшлося?